Я хочу, щоб сюди вийшли всі бійці-добровольці, а також революціонери, які брали участь в Революції Гідності. Тут більшість цього залу буде важко. Але що я хочу сказати пану Севруку і Генеральній прокуратурі в цілому? Ці переслідування, які зараз тривають добровольчого руху, хлопців, які прямо з Майдану взяли в руки автомати і пішли захищати нашу державу, ми не боїмося цього. Я хочу зараз подивитися в очі цьому краю залу, пану Новінському, агенту ФСБ, Юрію Бойку, розумієте, Скорику, який вбивав просто Євромайдан в Одесі, який сюди ходить, як щур бігає. Всіх цих оця Генеральна прокуратура не поміщає, вона не бачить їх. Зато бачить добровольців, бачить патріотів, бачить націоналістів. Ми вважаємо, що ви, хлопці, дограєтесь. Ми не хочемо збурення зараз ситуації в країні, так? Але ще одна справа по добровольчому руху. Ще одна справа блокування справи по отих негідниках, які сидять в тому кутку залу. Ми будемо вживати до вас реальних радикальних дій. Ви б думаєте, що якісь кримінальні смішні провадження нас злякають? Друзі мої, в мене було 8 кримінальних проваджень від попереднього генерального прокурора. Де він зараз? І ви будете там, туди само втечете. Прошу всіх не збурювати ситуацію в державі. Така бездіяльність щодо переслідування злочинців минулої влади і переслідування добровольчого руху – це і є провокація, це і є розхитування човна держави. Ви його розхитуєте, а не ми. Ви його розхитуєте. Ще одне, ще раз кажу, і тут друг командир сказав це. Медведчук – сепаратистий негідник. Ми вимагаємо його негайного арешту. Вимагаємо те, щоб його негайно вивели з так званих мінських переговорів. Хто покриває його, хто приймає його на Банковій, рано чи пізно також понесе відповідальність за це. Ця людина стала біля витоків ЛНР, ДНР. Ця людина дотепер мутить сепаратистські форуми в Харкові, Дніпропетровську, в Одесі. Завершую хвилину, Андрій. Ми довго мовчали, як самооборона Майдану. Довго пробували йти якісь такі, знаєте, знаходити тут ситуацію, щоб була певна стабільність. Але є певні межі. Недавно заарештували нашого друга з 33-ї сотні Святослава, який служив в батальйоні «Донбас». І так далі. Це вже ви переходите такі межі, коли хлопці, які йшли на смерть і на Майдані, і там ви їх зараз сажаєте. А ці негідники ходять і сміються з нас. Пане Севрук, особисто вам. Ще один раз ви будете кришувати негідника Кауфмана з Одеси. Розумієте? Оцю російську фірму «Мегаполіс», яку ви захищаєте. Ми персонально з вами ще розберемося. Дякую. Слава Україні!